Пожили та й досить. Шляхи відрізані. Це кажуть самі окупанти, які оселилися в українському Криму від 2014 року. Ранок 8 жовтня для них став вибухово несподіваним. Бо де ж ділася та славнозвісна охорона та ППО, а ще катери і водолази, які мали стерегти переправу, невідомо. Версію підриву так званого Кримського мосту видали самі ж окупанти, буцімто вантажівка з вибухівкою приїхала на переправу з Росії. Як наслідок, так званий Кримський міст пішов до крейсера «Москва». Поки частково. Як минув 227-й день Великої війни та бавовни на мосту у Криму, розповість Олена Рибинська. Толя, я опоздаю, короче, мост горить. Крим, 6 ранку. Міст через Керченську протоку втомлюється, спалахує і відкидає свої шматки у Чорне море. Системно поїзд горить. Пропагандисти Кремля відразу видають, це вибухнула фура, що їхала так званим Кримським мостом. І внаслідок вибуху запалали і вагони з паливом, що йшли залізничним полотном. Рашисти і версію видали одразу. Буцімто вантажівка була начинена вибухівкою, однак змогла пройти перевірку на посту охорони мосту. Та з огляду на реакцію самих жителів півострова, вони таким повідомленням не довіряють. Мені кажется, вообще 2 взрыва було, ні? Так звані правоохоронці окупантів згодом фіксують пошкодження переправи, знаходять навіть власника фури, жителя російського Краснодарського краю, але той за кордоном і записує звернення. Я Весулов Самир Симон Аглы, 1996 года рождения. К случившемуся на Крымском мосту никакого отношения не имею. Фура оформлена на меня, а на ней работает дядя. Водночас гауляйтери Криму намагаються заспокоїти місцеве населення, все нібито під контролем. Ось-ось запрацює паромна переправа, виїхати зможуть усі. Але щось пішло не так. Движение там какое-то есть? Что-то делают? Пожили, хватит. Мосту дал. Путі отрезані. Розмови про паромну переправу для заспокоєння місцевих, бо ж від жовтня кримська погода бурхлива та непередбачувана, наголошує військовий експерт Владислав Селезньов. І додає, окупанти частково відрізані від постачання російської зброї та техніки саме Керченським мостом. Крим так само чекає осінньо-зимовий період, відповідні обмеження щодо логістики через Керченську протоку. Чи готові зараз російська військова логістика забезпечувати поставки зброї та боєприпасів через той самий сухопутний коридор? Бойові дії йдуть. Українські гармаші неодноразово доводили свою вправність і майстерність. Чи причетні українці до інциденту на мосту? Без підтверджень, але і без заперечень. Міноборони, СБУ та РНБО майстерно патролили отрицательний вибух на Керченській переправі. Світає, міст гарно палає. Соловейко у Криму СБУ зустрічає. Ракетний крейсер «Москва» та Керченський міст – 2 сумнозвісні символи російської влади в українському Криму – пішли на дно. Що далі, росіяни? Паніки нет. Окупаційна влада Криму одразу запроваджує обмеження. Бакалію продавати не більше 3 кілограмів в одні руки. Жителі півострова згрібають усе можливе з магазинних полиць. Та вишиковуються до АЗС у кілометрові черги. При цьому окупанти на півострові повідомляють, запасів продовольства і пального мають на 40 днів, а може і на 55. А от за повідомленнями місцевих, готівки у банкоматах уже немає. Усі автобусні рейси з Криму на материкову частину Росії скасовано, квитки на залізницю також. Свалювати із півострова не виходить. Окупант Путін доручив створити урядову комісію, аби ж таки вияснити причини цієї події. У Росії кажуть, після вибуху на мосту пошкоджено понад 1 кілометр залізничного полотна.
Символ возз'єднання із Росією сьогодні дав добрячу тріщину. І це неабияк впливатиме як на жителів Криму, так і окупантську владу, певен військовослужбовець і народний обранець Роман Костенко. Символ, пам'ятаєте, як Путін говорив, «возвращення в родную гавань», зараз показав, і цим мостом він як символом показував, що він об'єднав Крим з Росією. Зараз Україна показала, що всі ці символи, нам плювати на всі його символи, ми всі свої землі збираємось повертати назад. А саме головне, що це показує відсутність страху перед Путіном. Під вечір рух автотранспорту мостом через Керченську переправу нібито відновили. Однак із суттєвими обмеженнями пропускають лише легкові автівки і автобуси після ретельного огляду. Вантажівки таки чекають на паром. Водночас українські захисники наголошують, аби нівелювати свою невдачу із Кримським мостом, Росія може продовжити терор мирних українців. Загроза ракетних ударів, як і атаки дронів камікадзе, лишаються актуальними. Зважаючи на занепокоєність ворогам станом справ із логістикою на півдні України та намаганням переключити увагу від Кримського мосту, слід усвідомлювати ймовірність посилення атак на всі, а особливо на південні регіони України. Олена Рибінська, 5 канал.